Чи можливо такий варіант є, коли готують їжу, людина, яка носій, ще не захворіла, симптомів немає, але, ну, умовно кажучи, чихнула. Це погано, але чихнула в те, що вона готує. Це кулінарія, те, що вже готове люди отримують. Існує ризик, коли людина одразу при подачі готової продукції інфікувала продукт харчування, можливе інфікування. Але інфікування відбувається аерозольним шляхом і контактним шляхом. Є такі випадки, але вони описані в літературі, і у нас таких жодного випадка в місті Києві немає. Тому при готуванні продуктів харчування в ресторанах, інших закладах громадського харчування необхідно застосовувати маски. Ми контролюємо цей захід, і, на жаль, у деяких магазинах маски взагалі не використовуються при готуванні. Ми покладаємо штрафні санкції при здійсненні контролю.